Вітаємо глядачів на телеканалі Чернівці ТВ. Сьогодні у нас приємна зустріч із представником виробничої сфери Буковини. У нас в гостях генеральний директор товариства з обмеженою відповідальністю ГАЛС ЛТД Володимир Адамович Заводовський. Вітаємо вас, Володимире Адамовичу. Ну і, звичайно, привід нашої зустрічі сьогодні і приємний з одної сторони. Ви повернулися із нагородження всеукраїнського конкурсу «100 кращих товарів», де ви стали переможцем. Скажіть, ви очікували такого результату? Чесно кажучи, переможцем стати мріялося, але не був впевнений, що таке можливо. Адже я подивився останні конкурси, це був 10-й ювілейний, передивився перед цим. І щось ні Буковина, ні Тернопільщина, ні Хмельниччина, щось не було в фаворитах. В фаворитах щось були східні і південні області, і в них було дуже багато переможців. Мріялось. Але то, що стали переможцями, це був приємний сюрприз, дуже приємний сюрприз. Як ви думаєте, щоб стати переможцем такого конкурсу всеукраїнського, то що треба було виконати? Ви виконали ті умови? Скажімо, ми умови виконали багато раніше, коли почали процес підготовки до сертифікації по європейському стандарту. І добилися певних результатів. І вже комісія, яка прийшла на підприємство і визначала відповідність нас з українським реаліям, швидше за все врахувала, що ми вже добилися, що працюємо ми вже під європейськими стандартами і українським точно відповідаємо. І, мабуть, це і вплинуло на них, на те, що ми попали із серії не просто фіналісти чи лауреати, а стали переможцями даного конкурсу. І це був дуже приємний момент, адже в Народному домі було і цілий день виставка продукції, і цілий день працювали різні комісії, приходжали і міністри, перші заступники міністрів, директори департаментів, дуже велику роботу провела стандартизація метрологія державна, тобто зуміла сфокусувати і виробників, і надавачів послуг на одному п'ятачку, в одному місці, в один і той самий час, і зібрала кращих. Ми теж могли десь в чомусь поділитися думками, враженнями. Одним словом, і користь велика дуже, і приємний момент. Розвиток вашого підприємства – це така цікава історія, адже от зараз ми говоримо про євроінтеграцію, і найперше говоримо це в економічному сенсі, це зона вільної торгівлі з Європою, але ви свій шлях до Європи почали набагато раніше, якщо я не помиляюся, 3 роки приблизно, так? Ось, і коли ви це зрозуміли, що потрібно рухатися в західному векторі і що без цього не буде розвитку підприємства? Ми зрозуміли, коли пішли розмови років 5-6 назад, що все-таки вектор розвитку буде європейський. Зрозуміли своєчасно, що до цього треба готуватися, що ми за 1-2 роки не зуміємо створити ні матеріально-технічну базу, ні поміняти свідомість людей, ні менталітет людей поміняти, адже саме важке це поміняти в голові. Все можна, і трубу можна поміняти, і крівлю, і фундамент, і стіни, і обладнання. А от менталітет людини, вкласти людині в голову, що треба працювати, жити, працювати по-новому, важкувато. На це йдуть великі роки. Ми цей процес почали багато раніше, підготовки. А дуже інтенсивно, як ви сказали, останніх 3 роки відпрацювали. Просто дуже і дуже інтенсивно. Ну, ви знаєте, кажуть, що Європа заможня, Європу не здивуєш нічим уже, ніяким видом продукції новим, а тим паче у вас харчовий напрямок. Як визначилося з тим, що перший вид продукції – це березовий сік, який європейці сподобали в українському виконанні або в українському рецепті. А як довелося переконати споживача, чи є там така традиція вживання? У нас воно ніби в Україні прижилося і абсолютно традиційне. Наскільки зрозумів європейців, наших споживачів, все-таки категорія споживача наша – це або бувші вихідці із Радянського Союзу, або країни Варшавського договору, тобто Польща, Венгрія, Чехія, Словаччина, Німеччина – це наша діаспора, Франція – це українська або слов'янська діаспора, Румунія – то звичний для них. Тобто сік пішов туди, дякуючи нашим минулим співучасникам, які зуміли нав'язати свою волю, чи зуміли цей продукт перенести до такого рівня, як
якого він заслуговує. Зуміли поставити там і відповідні торговлю, і маркетинг, і тому подібне. Тобто вони, бувші громадяни, так як є. Я розказую так, як воно є. Тож не те, що ми там їздили по Європі і розказували, всім рекламували. Ні. Уже була, склалася якась така стала тенденція до того, що цей продукт їм потрібен. Інша річ, що Єврокомісія і єврокомісари, єврочиновники, які по одній країні потихеньку вводили в країну європейської співдружності, вчили їх своїм вимогам. І ми не були готові до цих вимог. Тобто наша продукція не була готова, що вони роблять 47 аналізів на 1 відсоток. Ми до цього були не готові. Ну, 5-7 аналізів признавали, ну не 27. І треба відповідати всім 27, а потім вже ж дається добро на реалізацію її в тій чи іншій країні. Прийшлось дуже багато поміняти. Саме основне – це менталітет людей. Але є перспективи? Перспективи, звичайно, що є, адже от на останньому форумі, який відбувся під егідою ЄБР в Києві в готелі «Інтернаціональ», де зібралися директори майже департаментів всіх європейських країн, і вони разом з нашим Міністерством аграрної політики, з першим заступником міністра Бісюком, вони ревізували зміни до закону про безпеку харчових продуктів 2006 року. Тобто зміни на цьому тижні повинна прийняти Верховна Рада. Зміни до закону про харчову безпеку. Це є одним із вимог європейської спільноти до якості, ну, то до бар'єрів, які треба поставити на харчову продукцію. Тобто ті бар'єри, які, ну, не всі зможуть швидше всього преодоліти. Але ті, хто зуміють добитися певних позитивних результатів у своїй роботі, попаде і на європейський ринок, і буде конкурувати тут у нас в Україні з товарами, які прийдуть з Європи. Відбувся в Києві 31 числа дуже потужний під егідою ЄБР семінар. Там звучали і позитивні відгуки, і негативні відгуки про державу Україну. Адже виступали як бельгійці, так і литовці, латвійці, і поляки, і все. Ранг чиновників, ну, самий високий, як для нашої країни, для такого закладу, самий високий. Висновок, який я можу зробити, Європа в нас зацікавлена і дуже зацікавлена. І коли один із держчиновників, австріяк, задав питання, а от скажіть, от ви йдете в Європу, ми вас вчимо там безпеці, ми вас вчимо тому, ви хочете добитися, щоб ми вас прийняли, вашу продукцію. Крім того, що вам ринку збуту не вистачає, що ще ви в Європу хочете принести з собою? Ну, на їхньому вчасну згоду я піднявся і сказав, я не знаю, що у вас там в Європі робиться з безпекою харчових продуктів, надіюсь, що у вас продукти безпечні. А в нас в Україні вони ще й якісні. Наша якість і ваші правила харчової безпеки, і ми їх впровадимо в себе, наша якість, буде домінувати скоро в Європі, і ви забудете за своє виробництво. Повірте, в нас ще залишилося українське слово «якість». Європа цього слова, ну, за останніх десь 15 років забула, а може і раніше не чула. У них все безпечне, але не все якісне. Будемо сподіватися, те, що каже виробник, навіть більш переконливіше, ніж те, що каже політик. В крайньому випадку, після цих слів, моїх, після цих слів. І це слова не політика, а виробничника. Виробничника. Всі вони, всі ці чиновники, єврокомісари, і, ну, про українців я не кажу, довго і нудно аплодували. Тобто вони погоджуються з тим, тільки їм важко себе всередині пересилити і признати, що в них, так, це дуже добре, це приємно чути, що вони дбають за здоров'я людини, дуже дбають. І вони хочуть убезпечити людей від всіх випадків життя, щоб при будь-яких варіантах, навіть якщо людина щось, чи холодильник поламався, не мати відповідної температури призбирати, вони хочуть убезпечити громадянина, людину хочуть убезпечити від будь-якої напасті. Але при цьому забувають, що ще в тому продукті, крім всіх замінників, має бути якийсь натуральний продукт, що щось має бути природнє, якісне. І ось це природнє, якісне, українське, воно їм
подобається, вони хочуть, бояться голосно це признатися, але швидше за все, ми їм потрібні більше, чим вони нам. В українському суспільстві все ж таки ще існує такий, живе такий стереотип, що а те, що йде за кордон, воно такого рівня якості в нас на полицях не придбаєш, оскільки туди стараються краще виробляти. Ви можете це підтвердити чи заперечити? Підтверджую, що такий є дійсності, адже рівень контролю нашої продукції і в Євросоюзі, і просто за кордоном, на порядок вище. Вони свою так прискіпливу продукцію Євросоюз не провіряє, як нашу. Нашу провіряють під мікроскопом, навіть під двома мікроскопами. І відповідно ми боїмося втратити ті важкі напрацювання європейського ринку, завоювання європейського ринку. І ми десь в чомусь перестраховуємося, підстраховуємося, даємо більш якісне, більш свіже, більш краще, більш цілісне. Тобто це є така боязнь, що ми якісь неповноцінні. Це вже, напевно, ментальність наша, ми так виховані, що ми завжди чогось боїмося. Хоча, якщо брати, казати відкрито, то ми виробляємо якісний, на сьогоднішній день уже безпечний, натуральний продукт, про який Європа може тільки мріяти. Світ може про ці продукти мріяти. На сьогоднішній день це, поспілкувавшись на форумі 100 кращих робіт товарів і послуг з виробниками продукції, а це такі самі, як виробники, як я, хтось раніше харчовий інститут закінчував, хтось пізніше, ми майже всі десь харчовики, все рівно десь пересікаємося, десь конкуруємо, десь просто один другого доповнюємо. І можу сказати відкрито, що ми на сьогоднішній день в Україні маємо можливість виробляти достатньо якісні продукти. І ми їх виробляємо. І на наші полки попадає, можливо, не все якісне, адже не всі, на жаль, хочуть признавати правила гри. Не всі чесно конкурують на ринку. Дехто колошматить, та невідомо, що та колбаса взяв, купив, вона стікає, з неї вода стікає. Тобто не все так просто. Але навряд чи це мова йде про Глибкон чи Спрінгдровс, ті види продукції, які виробляє ГАЛС ЛТД. Для нас зараз при цих умовах виробництва і при цьому рівні простежуваності від входу сировини до виходу готової продукції, важко відділити, тобто важку продукцію саму відділити. Об'єми великі, і відділити одну бутилочку від другої нереально. Тобто нам приходиться, хочемо чи не хочемо, що нам приходиться дотримуватися від першого кроку до останнього якості. Адже ми сезонники, ми закрили той сік ще тоді, і ми не знали, чи продасться він в Європі, чи продасться в Україні. Ми змушені були в перший же день робити правильно, якісно робити. І на сьогоднішній день, якщо споживач в Європі каже дякую, добре, якщо український каже дякую, то також ми задоволені. Але ми продаємо з однієї кучі, з одного складу. Ви були на складі, бачили продукцію, ролики по телебаченню теж видно. Ми не можемо її розділити. Так, в момент заготівлі ми приділяємо більше уваги, бо надіємося на експорт. Тобто ми дійсно вкладаємо більше зусиль, ніж якби в нас не було експорту. Але це в момент заготівлі, в момент виробництва. І не знаємо, куди будемо продавати. Ми не знаємо, куди ми будемо в грудні продавати продукцію, чи в січні, чи в лютому. А заготівля раз в рік. Я помітив, що ви наголошуєте на такій фразі, як безпека харчування. Наголошуєте, оскільки це, я так розумію, європейська вимога. Чи потрібно нам змінювати це? Я би хотів, щоб ви побажали нашим глядачам, чи потрібно змінювати, і як змінити свою безпеку особисто харчування, щоб мати свою особисту власну безпеку, а не надіятися на когось. Бачите, що ми пішли на зустріч Євросоюзу, і от зараз зміни до закону, які сьогодні будуть проголосовані, бо завтра Верховної Ради, вони передбачають впровадження їхньої гігієни. Тобто норми гігієни ми признаємо європейські, признаємо як більш високі, і ми їх повинні впровадити на протязі 2014 року. Якщо ми не впровадимо, то в Україні є відповідний орган, який буде контролювати впровадження цього, і він заблокує виробництво в мене чи іншого аналогічно. Це на вимогу Європи. Інше, ми повинні на протязі 3 років, 13, 14, 15, впровадити систему простежуваності на кожному підприємстві. І третє, що ми взяли на себе зобов'язання, впровадити систему ХАСП на кожному харчовому підприємстві. Ось ці три складові, дві, які термін пропонується на протязі 3 років, одна на протязі року. Вони будуть обов'язкові для впровадження на всіх 100% підприємствах.
Інша річ, що ми будемо декларувати, що їх впровадили, і буде компетентний орган, який прийде провірить, правда це чи ні. Тобто документа на його впровадження не існує. Я задекларував, що ми впровадили систему ХАСП. І цього в цивілізованій країні достатньо. В нашій країні, можливо, все-таки потрібен ще якийсь документ. Але, як не дивно, європейці рахують, і я десь з ними би погодився. Тому що купити сертифікат або ще щось, ми привикли купляти. Ці справки, дозволи, привикли купляти. А тут не треба нічого купляти. Тут треба просто ці гроші покласти на впровадження самої системи. І достатньо мого доброго, чесного слова, я як директор, гарантую, що я декларую, що цей продукт дуже і дуже безпечний і якісний. І ставлю підписи, цього достатньо. Не привикли ми до цього, але виходить, що якщо я порушу, то я порушив своє слово, порушив свою клятву, порушив то декларування. Отут трошки різниця. Всі хочуть справку, не треба справок. Більше ніяких довідок не потрібно. Давайте ці гроші вкладувати в дійсності в покращення самої і в створення цієї системи безпечності харчових продуктів. В створення системи безпечності харчових продуктів. Не на словах, а на ділі. Споживачу з прилавка, як розібратися? Швиденько так розібратися, заходячи в супермаркет? Ніяк споживач не відбереться, тільки мережі повинні поставити контроль. Ми ж подаємо декларацію в магазин, замість вже не буде посвідчення якості, вже не буде сертифіката, вже не буде санітарно-нічного визнаку, згідно нового закону. Вже буде декларація від виробника. Я декларую, що воно якісне. І цього документа споживачу покажуть, що підписав директор фірми ГАЛЗ ЛТД про те, що воно якісне. І ця людина ходить з цим документом, попробувала мої продукції, їй не сподобалося. І вона вже починає казати, що виробник обманув. А не санстанція, яка виписала справку, не фітоветеринарна служба, яка виписала якусь довідку, а виробник їх підманув. І вони після цього звертаються в захист прав споживачів або в Держпотребстандарт, і штрафні санкції вже на порядок вищі по цьому закону до виробника, ніж раніше було. Раніше за якість відповідав санстанція, бо вона виписала санітарно-нічний висновок. Тепер немає висновка. Є моє слово керівника. Є слово мого завлабораторії, і ми несемо кримінальну відповідальність за свої дії. Тобто це дуже правильний європейський підхід – відповідальність за свої дії. Кожен повинен відповідати за свою дію або бездіяльність. Або грамоту отримати за добрі дії, або отримати по голові за погані дії. Сподіваємося, що той диплом, який вам вручили на цьому конкурсі, ви його зараз покажете нашим глядачам. Я думаю, що і ми, і крупним планом покажемо. Це буде натхненником для того, щоб і далі працювати в майбутньому. У вас взагалі багато вже таких нагород? Нагород в нас багато, але такого рівня нагороди. Нагороди, коли видає спеціалізована організація, видає Міністерство економічного розвитку, а його структурний підрозділ Держстандарт. Тобто це спеціалісти, які відбирають краще із краще. І вони мають можливість і визначають тільки 100, не 101, не 130, а 100, а мають чого відібрати. Тобто тут приємна нагорода, бо вона отримана з рук спеціалістів, які розуміють, що таке безпека, що таке якість, що таке дійсності кращий товар. Вона отримана від спеціалістів, не від якогось конкурсу, не від якоїсь виставки, не від якогось зібрання, яке, скажімо, приємне, але воно мало кваліфіковане. Тут спеціалісти наголошують, що вони визначали висоту, ширину, довжину, якість, обстежували місце зберігання, місце виробництва, обстежували лабораторні умови, степінь контролю, кваліфікацію персоналу. Тобто вони все це обстежили і сказали, так, дійсно, молодці, працюйте. Через то ця нагорода і дуже дорога. Адже в Чернівецькій області ми одні отримали. А якщо брати Чернівецьку, Франківську, Тернопільську, Львівську, теж одні. На 4 області ми одні. На послугу по готельному бізнесу тернопільчани отримали. На послугу готельного бізнесу разом з рестораном львівські отримали. Тобто на кожен вид послуги, на кожен вид товару один переможець появлявся. Звичайно, це не... Я не кажу, що Донецький погані, бо Донецька область, мабуть, багато більше від Чернівецької області. І там, коли пропонуються види товарів, то там в них і шахти, в них і металургійні комбінати, і все. Тобто кожен в своїй номінації. Просто там номінацій багато було.
Там була і промислова група, і була продовольча група. Ми ще раз хочемо вас привітати з цим успіхом вас і вашого колективу, ну і побажати успіх і подякувати за те, що завітали на канал інтернет-мовлення Чернівці ТВ. Дякую, дякую, вдячні вам за те, що ви нас запросили, що ви нас відмітили і що ви цікавитесь життям не просто держави в цілому, а таких невеличких фірм, як наша, і допомагайте нам розвиватися, підтримуйте десь добрим словом, десь і якимось рекламним заходом. Дякую вам.